Сьогодні покажемо, як відремонтувати виту пару ось цими штучками. Вони називаються скотч-локи. А в одному з наших відео ми показували, як обтискати виту пару. Якщо у вас чомусь, Степан, порвалась вита пара, ви можете зробити наступне: вирівняти кінці кабелю та зняти ізоляцію, з'єднати попарно провідники однакового кольору. Для надійності ремонтуємо все синьою ізолентою. Ось така краса вийшла. Це один із способів ремонту витої пари. Якщо чесно, не найкращий. Їх є ще багато. Діліться в коментарях, які ви знаєте.